66% жителів села Корсунці проти будівництва дороги неподалік від Куяльника. Такі результати соцопитування отримала дослідницька група «Моніторинг» на замовлення громадської організації «Зелений лист» при підтримці Європейського Союзу і Нідерландського Гельсінського комітету. Основна кількість респондентів зійшлась на думці, що дорога суттєво вплине на майбутнє курорту та їх життя. По автодороге государственного значения запланированное интенсивное движение, в результате чего лиман будет непрерывно загрязняться нефтепродуктами и тяжелыми металлами. Очень загрязнится воздух лимана и Корсунцов, и постоянно будет шумно. Из-за загрязнения целебной грязи и ропы, а также загрязнения воздуха, Куяльнинский лиман навсегда утратит свои санаторно-курортные функции, то есть грязи и вода перестанут быть лечебными. Представник «Укравтодору» запевняє, що вони враховують думку громадськості та працюють у рамках закону. А проєкт проходження дороги між Корсунцями і Куяльником – це лише один із чотирьох варіантів. Всі варіанти ці сьогодні, вони повинні відповідати діючому ДБН і проходити поза межами населеного пункту. Поэтому мы находимся в состоянии выбора сейчас. Скажем, усилия чиновников и облавтодора и так далее направлены на финансирование девелоперских схем, на финансирование, скажем, ну, того участка дороги, который можно потом использовать под застройку, массовую застройку. Это как раз делает этот проект нереализуемым фактически с точки зрения природоохранного закона.